Друзі, це у нас балкон двохкімнатної квартири міста Івано-Франківськ, надійний забудівник Благо, ЖК Паркова алея. Починаємо. Від на гори, поруч річка, відпочинкова зона, пішли в квартиру. Це у нас кухня-студія з двома великими панорамними вікнами. Вікно номер 1, вихід у нас на балкон, здесь у нас кухня, тут у нас зона для ТВ і робимо тут на границі диван, і це у нас дуже зручно. Зліва у нас ми бачимо перший 6,5 метрів квадратних санвузол, великий коридор, гардероб зліва і ще одна кімната, і це у нас спальня кімната з таким крутим краєвидом на місто